І далі про ще одну наболілу тему для села. Вона пікантна, говорити про неї вголос, як правило, не всі беруться. Йдеться про шкільні туалети на вулиці. За вікном 21 століття, а більшість українських навчальних закладів досі не мають внутрішніх вбиралень, а на ті, що на дворі, навіть страшно глянути на те, що ними користуватися. За 2 роки держава виділила більше як 300 мільйонів гривень на облаштування внутрішніх комфортних санвузлів. То чому ж досі і в мороз, і в зливу діти бігають на вулицю? Репортаж моїх колег. Дверю майже вон, ну, я можу двері, ми можемо їх доремонтувати, поставити. А толку? Це приміщення, туалету, йому більше 40 років. На дерев'яний сарай із дірою в підлозі навіть глянути страшно, але це єдиний туалет у школі села Рудка. І в дощ, і в мороз більш як 100 учнів змушені ним користуватися. Нема ні унітазу, ні тепло, ні комфорт. У школі, якій понад півстоліття, ніколи не було внутрішньої вбиральні, каже директорка. Мовляв, чиновники облаштувати її обіцяли не раз, та віз і нині там. Минулому році пообіцяли, що до 1 вересня вже мають бути відбудовані туалети не на вулиці, а в приміщенні школи. Ми вже так з такою великою надією чекали. І чекаємо вже 4-й рік. Тут нема що ремонтувати і вкладати. Закупити фарбу – це 1000 гривень мені просто тако викинути. А це школа у сусідньому селі Сопачів. Ось у цьому яскраво розмальованому, але старезному дерев'яному корпусі навчають учнів 5-11 класів. Їх тут майже 1,5 сотні, а санвузла в приміщенні немає. За кілька десятків метрів від будівлі – одноповерхова споруда. Це і є шкільний туалет. Ним послуговуються і діти, і вчителі. Ми приходимо в школу о 8-й, йдемо додому о 4-й годині вже. Нам також доводиться користуватися таким туалетом у 21-му столітті. Протяги страшні. Замість унітазу – отвір у бетоні. Умивальників немає. Бувають великі черги, і ми всі стоїмо під дощем, бо сніг йде, і дуже це незручно. І так само після туалету потрібно через всю школу йти, щоб мити руки. На дворі мороз, приміщення вбиральні не опалюються, такі нецивілізовані умови обурюють батьків. Кажуть, після пробіжок до холодної вбиральні діти хворіють. Я вже 2 дівчат цього року вже лікувала. Вони просто гай до шкільнятка, то вони ж взагалі бояться. Вони приходять, плачуть, що там нема туалету, там, каже, просто дирка. А ця вбиральня з євроремонтом і гарячою водою. Саме про таку мріють діти та вчителі сільських шкіл. Але цим санвузлом користуються районні чиновники від освіти. Побудувати такі в усіх школах району, кажуть, не можуть, бо це не дешево і грошей не вистачає. В 2019 році на санвузли для Володимирецького району було виділено, якщо не помиляюсь, 3,2 мільйона гривень. Один туалет після тендерних процедур десь від 1 600 000 до 2,1, по-моєму. На внутрішній вбиральні Рівненщина з держбюджету позаторік отримала понад 30 мільйонів гривень. Обласні чиновники звітують, за майже 2 роки побудували близько 6 десятків санвузлів. Мовляв, комфорт потребує великих затрат. Ми запланували зробити 29 вбиралень. Це, якщо мова ходить про кошти державного бюджету. Попри це, ми ще запланували зробити 9 вбиралень за кошти залишків освітньої субвенції. На зараз маємо завершеними 15 об'єктів. Ми розуміємо, що в 21 столітті це, ну, справді ганебне явище, але, на жаль, його зробити в 1 рік неможливо. Ще торік влада заявляла, що вуличні туалети мають зникнути зі шкільних реалій. Учням і вчителям обіцяли зробити комфортні санвузли. Та нині майже кінець 2020-го, а лише на Рівненщині учні понад півсотні шкіл і досі ходять до вбиральні на дворі. Ми хочемо комфортні і теплі туалети, щоб були з умивальниками і була тепла вода. Сніжана Сидрук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область.